Події, події, що стаються, ця перехоплення стратегічної ініціативи. Ми заходили з того, що це вже така тяглість події останніх днів на сьогоднішня новина. Як воно це все відбувалося? Ну загалом, якщо ми подивимося комплексно на лінію фронту на більше тисячі кілометрів, що де відбувається справа ж в тому, що ми побачили, що українські сили і підрозділи почали підходити досить активно на півдні. І це стає помітно. Крім того, був нанесений ряд ударів не тільки на півдні, а й загалом по лінії фронту, з використанням далекобійної артилерії, а також реактивних систем Хаймарс, які завдали удари по складам з боєприпасами, снарядами і озброєнням російських військ, крім того, збивалися логістичні маршрути. Це одне із хворих місць російської армії, яке вони, в принципі, Частково намагалися виправити, але не вдалося в повній мірі, і логістика залишається їхнім слабким місцем. Тому, з точки зору дій українських сил, якщо ми подивимося на Півдні, наприклад, коли була обрана тактика знищення спочатку, фактично забезпечення тилове забезпечення сил, які там перебувають, знищення переправ через Дніпро для того, щоб зірвати нормальне постачання з лівобережної частини на правобережну. абсолютно правильна тактика. Ну і а російські сили в зв'язку з тим, що вони на сьогодні не мають можливості мобілізувати велику кількість особового складу з території Росії безпосередньо перекинути в райони ведення бойових дій. Це перший момент, другий момент, враховуючи те, що їм все таки не вдалося відновитися і вийти з цієї так званої оперативної паузи, яка сталася після битви під Сєвєродонецьком і Лисичанськом. Вийти із поновленням чи до укомплектування тих втрат, які були понесені, вони ну і розуміючи, що українські сили тиснуть на півдні, вони зокрема почали перекидати е окремі свої підрозділи, зокрема зі сходу. І на південь на Запорізькі Херсонські напрямки для того, щоб укріплювати лінії оборони там. І це ну і якщо ми говоримо про те, що ви процитували, тільки що, якщо я не помиляюсь, це інститут вивчення війни, це, так, так який давав інформацію, що ми маємо станом на зараз, станом на зараз, ми отримали наступне те, що, наприклад, якщо ми подивимося на схід, то зараз Росія має можливості російські війська вести активні наступальні дії. По фактично двом напрямкам: це Авдіївський, туди входять якраз і піски, ті, про які йшли в сюжеті, і другий це Бахмутський, куди вони досить активно підступають і ведуть там ну такі гарячі бойові дії застосуванням артилерії. Ну, традиційно, на півночі е, Донбасу. Якщо ми подивимося, якраз напрямок південніше від Ізюму, там чи від Святогірського Богородичного. Вони дещо втратили наступальний потенціал, і це пов'язано з двома речами: перше, те, що звичайно вони перекидають додаткові сили. По-друге, це те, що досить ефективно тримають наші сили позиції. І навіть як ми бачимо, ось ця синя лінія, яка є на карті, вона якраз демонструє, що це дещо невеличкий ось такий тактичний успіх українських сил, і перехоплення ініціативи. Такі от невеликі. Можна назвати контрнаступ, але я хочу сказати і виділити, чому ми говоримо про Ізюм. Наприклад, справа тому, що згадайте десь два місяці тому, пам'ятаєте, коли досить великі надії по російські війська покладали саме на цей напрямок з точки зору руху на північ Донеччини і далі захоплення. Донецької області на сьогодні я думаю, що вони такі надії, можливо, і десь і покладають на це тільки в уяві можна робити, тому що там ініціативу вони дещо втратили. Хоча туди перекидали зокрема регулярні сили, а, в принципі, підрозділи досить боєздатні на початках. Але ми бачимо, що на сьогодні. Раніше можна було сказати, в мене виникали сумніви, і досить багато що російським силам дасться захопити Слов'янськ. А сьогодні той поготів. Ну ось така ситуація. А південь, ну я думаю, ми ще повернемося. Так ну, там будемо. буде ще кілька так. деталей.